Ще у вихідні комунальники звертались до тернопільських водіїв не виїжджати без потреби на дороги, а підприємців просили по можливості прибирати прибудинкові території. Автівок поменшало на дорогах, розповідає Олег Соколовський. Особливо це стосується паркування. Багато хто її послухав. Наприклад, у нас було ряд таких вулиць, де водії просто лишали свій транспорт, і ми не могли прибрати вулицю нормально, об'їжджали ці машини. То, скажімо відверто, машини зникли. Десь це подіяло, а як проходить прибирання? Стає підряд 4 машини з відвалами, одна біля одної, і зверху донизу йдуть, потім в другу сторону. І відповідно тоді дорога очищається. А за ними йде грейдер, який очищає кишені. Тобто практично 5 одиниць зразу задіяно йде по дорозі. Зрозуміло, що ніякої машини не може стояти, тому що це буде неякісна очистка. А от прибирати прилеглі території будинків, організацій та закладів тернополяни не поспішають, а мали б. Зі слів Олега Соколовського, прибирання прилеглої території передбачають правила благоустрою. Оскільки ми постійно в пресі говорили оцю цілу неділю, просили суб'єктів прибрати, багато хто не зреагував, тут, скажімо відверто, муніципальна поліція зараз почала центр «Східний масив», повністю обходить і задає просте питання – чому ви не виконуєте правила благоустрою, чому не очищена прилегла територія? Відповідно, будуть штрафуватися самі нерадиві суб'єкти, яким не подобається десь прибирати сніг, не хочуть ніколи дати угоди, ні самі не прибирають. Розмір штрафів для тернополян – від 340 до 1360 гривень, для підприємців та посадовців – від 850 до 1700 гривень.